Шановні гості, життя складне, постійний компроміс, постійний пошук і постійні втрати. Лиш той, хто в ньому творить і горить, чогось досягне і буде чогось вартий. Людина кожна має свій талант, немає гірших, кожен в чомусь перший. І впевнено крокує кожен з них до відкриттів і нових високих звершень. Щастя людини у творчості, воно є джерелом духовної наснаги. Насолоди цінностей, що відкривають шлях до храму душі, до краси. Розпочинаємо концерт, присвячений 35-річному ювілею Центру дитячої та юнацької творчості, у якому працівники та вихованці гуртків творять світ краси, примножуючи духовну скарбницю попередніх поколінь. На сьогоднішній день працюють такі гуртки. Моделювання одягу. М'яка іграшка. Сувенір! Образотворче мистецтво! Орігамі! Художня вишивка! Умілі руки! Карти! Авіамоделі! Початкове технічне моделювання! Естрадний спів! Хореографія! Художня кераміка! Театральна студія «Зеркало»! Юний турист! Світовий розвідник! Клуб «Ніка»! Англійська мова! Наукове товариство учнів! Секція «Англійська мова»! Секція «Історія України», філії у Перегонівській школі, секція «Історія України» та клуб «Ніка». Першою наш центр привітає вихованка гуртка «Естрадний спів» Цьосенко Віра з піснею «Барви рідної землі». Керівник Цьосенко Юрій Миколайович.
1983 році почав працювати дом юного техніка. Створили його директор Бубуського нікелевого заводу Бурочкін Олександр Єгорович, голова профспілки Сердюк Василь Олексійович та директор ДЮТУ Міцева Наталя Мефодіївна. Протягом 35 років у нашому центрі працювало багато творчих і талановитих людей. Ми пам'ятаємо усіх і завжди раді бачити вас у закладі та на концертах. Для вас, наші шановні, виступають наймолодші вихованці хореографічного гуртка «Танок Олівці». Керівник Арсланян Тетяна В'ячеславівна. She's me.
Хлоп'ятка і дівчатка, приходьте на лужок. В компанії веселій учіть новий танок. А ще скликайте друзів, птахів, комах, звірят. Хай трави в тому лузі від танців аж дзвенять. Сила в небес, і дала крила.
ніби рух народжується там, де захист – життя, а не робота. Де мить стають героями цитат, тримаючи вогні аеропорт. Де захищає казка і малюнок, що привезли від щирої дитини. Вертайся швидше, пишеться Манюня. Клади в кишеню, помолись і ти. Так довго не закінчується все це. Втім ти, я вірю, знаєш добре вже. Сьогодні Бог живе в твоєму серці, тому обов'язково спереже. Вже 4 роки у нашій країні йде війна. У нашому селищі проживають мужні люди, учасники, ветерани АТО. А до нашого закладу у різні гуртки ходять діти учасників АТО. Отже, для вас, наші мужні герої, та у всіх патріотів квітучої України звучить пісня «Нашим героям» у виконанні Безверхньої Даї. Керівник Цьосенко Юрій Миколайович.
Вітайте! Спільний проект музичної школи та Центру дитячої та юнацької творчості. Дует у складі Безверхній Дарії та Куці Анастасії з піснею «До неволі». Для людства музику, що житиме одвічно. Запрошуємо на сцену наших творчих колег та їх вихованців, представників музичної школи. Чудовий заклад у селищі у нас, крійний мистецтв і творчості, його всі називають. З любов'ю та добром маленьким дітлахам знання та вміння від душі тут викладають. Вітаємо зі святом, ваш дружній колектив, нехай держава про вас гарно дбає. Крокує поряд з вами утеча і позитив, а щастя і любов завжди перемагають. Море за нами, ой,
Працівники культури – люди особливі, бо душі їхні ніжні і вразливі. Коли уся країна щось святкує, тоді працівник працює. Ми висловлюємо велику подяку керівництву будинку культури за наданий зал для святкування нашого ювілею. І запрошуємо до слова колектив будинку культури на чолі з директором Запорожець Іриною Іванівною. Шановні працівники Центру дитячої та юнацької творчості, усі ми, ваші колеги, однодумці, щиро вітаємо вас зі славним ювілеєм. За час спільної роботи ми пізнали вас не тільки як знаючих і вправних фахівців, але й як сучасних, веселих, товариських людей, які вміють вислухати, пожартувати, прикольнутися, бути вимогливими та добродушними. Від усього серця бажаємо вам козацького гарту, сил духовних і фізичних, любові і добробуту у родинному полі. Хай дорога вашого життя відчається вагомими успіхами, повагою людей, міцним здоров'ям та радісним настроєм. А ще бажаємо вам, Костянтине Олексійовичу, щоб поряд з вами була вона, працьовита, віддана, випробувана у штормах, славна і вірна ваша команда. Хай вам щастить! Постановка від середньої групи під назвою «Хай живе Надія», керівник Ашланян Тетяна В'ячеславівна.
весілля, моя ти родина, моя ти весела маленька країна. Для нас ти є місцем крилатої мрії. Тут зріють таланти, міцніють надії. Зустрічайте колектив Кубуйського центру дитячої та юнацької творчості. Лісовенко Костянтин Олексійович, директор центру. Лісовенко Ольга Павлівна, заступник директора. Поляницька Тетяна Олександрівна, методист. Третьякова Ольга Євгенівна, керівник гуртків «М'яка іграшка» та моделювання одягу. Гавриленко Вікторія Олексіївна, керівник гуртка «Сувенір». Вітрова Олена Володимирівна, керівник гуртка «Орігамі». Гуртко Сергій Анатолійович, керівник гуртка «Позитивно-технічне моделювання». Арсеніан Тетяна Вячеславівна, керівник гуртка «Хореографія». Олешкевич Юлія Павлівна, керівник гуртка «Художня вишивка». Серьохіна Ілирина Миколаївна, керівник гуртка «Умілі руки». Беркатова Катерина Костянтинівна, керівник гуртка «Художня кераміка». Трубіна Зінаїда Дмитрівна, керівник гуртка «Театральна студія «Дзеркало». Купанова Наталя Дмитрівна, керівник гуртка «Образотворче мистецтво». Гінічук Володимир Андрійович, керівник гуртка «Партин». Запорожець Василь Михайлович, керівник гуртка «Авіамодель». Маслий Євгенія Миколаївна, керівник гуртка «Англійська мова». Свінцівська Алла Петрівна, керівник секції «Історія України». Сьос Дудкін Анатолій Іванович, керівник гуртка «Юний турист». Сьосенко Юрій Миколаївич, керівник гуртка «Естрадний спів». Нам дуже не вистачає, і ми чекаємо повернення з декретної відпустки наших молодих спеціалістів-хореографів. Чалапко Ірини Сергіївни, Луценко Наталії Петрівни та Варані Юлії Юріївни. Ми просимо піднятися на цю сцену працівників, завдяки яким заклад має захист, затишок та чистоту. Сьосенко Юлія Костянтинівна, Бондарук Тетяна Вікторівна, Рурик Світлана Володимирівна, Тарама Олена Федорівна, Запорожець Олена Федосіївна, Островська Ніна Федорівна, Тарама Анатолій Григорович. Хай наші ювілейні дати для вічності лише коротка мить. Ми творимо історію України, і нас від неї вже не відділить. На сьогодні 35! На світанку вийду я у чисте поле.
вихованка гуртка «Естрадний спів», керівник Сьосенко Юрій Миколаєвич. Атмосферу затишку та душевності уміли підтримували ведучі свята, вихованці театральної студії «Дзеркало» Будулак Катерина та Черний Світлана. Дякуємо усім, хто прийшов на наш ювілей. До нових зустрічей!